В Украине гостит мама Эктора Хименеса Браво Донья Аргенис. Я поинтересовалась у нее, какое украинское блюдо ей по вкусу. Оказалось, Донье Аргенис очень нравятся голубцы. И что самое интересное, в латиноамериканской кухне есть блюда, очень на них похожие. Здравствуйте! Здравствуйте, Донья Аргенис. Здравствуй. Я очень рада вас видеть. Эктор, привет. Привет. Ну скажите, пожалуйста, как вам нравится в Украине? Мені дуже подобається в Україні. І традиції, і звичаї. Мені дуже подобаються люди. Все подобається. І мені дуже приємно тут бути. Ну, ви дуже добре виглядите, так що я думаю, що Україна пішла вам на пользу і в удовольствие. А які блюда вам понравились більше всього з тих, що Ектор вже вам предлагав попробувати? Мені подобається все, що пропонує Ектор. Дуже важко визначитись, щось одне обирати. От так всі мами говорять. Я їй готував борщ. Але борщ дуже легкий. Без жиру. Вона не їсть жирного, тому я готував за адаптованим рецептом для неї. Більше овочів, буряка, картоплі, але все ж таки дуже схожий на традиційний український борщ. А те, що ми будемо готувати сьогодні, уяви собі, є така страва, як це називається в Колумбії? Індіос. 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 І це наш варіант ваших голубців. Голубці ми вважаємо суто українською стравою. Проте їх готують і в Греції, і в Молдові, і навіть в Туреччині. Саме її називають найвірогіднішою батьківщиною голубців. Там її готують у виноградному листі. Також є версія, що голубці вигадали китайці. Сьогодні ж ми готуємо голубці на латиноамериканський лад. Вони особливо смакуватимуть тим, хто не надто шанує рис. Тобто ми будемо готувати сьогодні голубці, але особливі. Тому зараз швидко достаємо блокнотики, готуємося записувати, а я готова вам допомагати. Для цього нам знадобиться капустяне листя. Воно вже трохи... Пропарене. Пропарене, так. Уже м'яке. Ми виріжемо ось цей трикутничок. Жорстку частину. А поки ви будете готувати листя, видаляти ці трикутники, я подрібню м'ясо. Пропущу його через м'ясорубку. У нас тут яловичина та свинина. 50 на 50. Взагалі, для наших голубців, так само, як і для українських, можна використовувати телятину, яловичину, свинину, будь-яке м'ясо. Совершенно верно. Ну, у українських хазяїв у всіх свій рецепт приготовлення голубців. От, наприклад, моя мама любить, щоб голубці, ну, капуста в голубцях, була от така, от, чуть-чуть, от прям хрустяща. А у моєї подружки в сім'ї прийнято готувати голубці несколько часов в духовці, щоб капуста взагалі м'яка-м'яка стала. У нас ця страва готується всього 15 хвилин. І ще одна відмінність. Ми робимо соус з молоком. Такого я точно не слышала. Зараз мама розповість тобі, як ми робимо начинку, а я займуся м'ясом. Добре? Добре. Ну і як тобі таке? Навіть мамою на кухні командує. Правильно. Якщо не заперечуєш, я розповім. Я з задоволенням. Отже, тут у нас стоять інгредієнти для гісо. Це те, що ми будемо загортати у листя капусти. Да, заворачувати сюди. У частину ми додамо картоплю, яйця, м'ясо. І це вже буде начинка для нашої капусти. А решту ми відставимо у бік. І потім зробимо з цього соус, додавши молоко і вершкове масло. Я поняла. Тобто у нас, виходить, ті інгредієнти, які входять в соус, вони ж війдуть і в начинку для голубців. Так, саме так. Я пам'ятаю, в дитинстві, коли мама готувала голубці, я капусту взагалі не любила їсти. Я так розворачувала, і мій син зараз теж так робить. Розворачує голубець, з'їдає начинку, капусту так акуратно в сторону. А Ектор теж так робив в дитинстві? Важко в це повірити, але так і було, пам'ятаєш? Так, Ектор теж розгортав капусту і виїдав лише начинку. Ось бачиш,
Ніби такі далекі країни, а все таке схоже. І діти повсюду однакові. А саме головне, що мами везде любящі, добрі, ніжні. Спасибо вам большое. Так а що ви в той момент Ектору говорили, коли він говорив: «Мама, я капусту не хочу». Ой, що я робила? Я його змушувала доїдати капусту. Звичайно, їсти окрему капусту не так смачно. Тому згодом він почав їсти усе разом. От скажи мені, Надю, це якийсь синдром, що всім дітям не подобається капуста? А я взагалі розумію так, що в дитинстві у нас якісь зовсім інші вкуси. От я пам'ятаю, що такий делікатес, як чорна ікра, найдорожча рибна ікра в світі, мені в дитинстві казалось ужасно невкусною. А потом, когда я стала взрослой, я вспомнила, как меня мама заставляла есть черную икру, и думаю, какая же я была глупая девочка. Сейчас меня уже никто не заставляет есть черную икру. Це точно. Коли я був маленький, мені не подобалися морепродукти. Пам'ятаєш, що тобі вже про це розповідав? Вот. Так. Да. Пам'ятаєш, мамо? Не подобалися йому морепродукти зовсім. А тепер я рибу їв би хоч щодня. Дивись, що тут у нас. Я поклав одну склянку нарізаних помідорів, пів склянки подрібненої білої цибулі, чверть склянки зеленої цибулі, болгарського перцю склянка дрібно нарізаного. Це все смажимо зі столовою ложкою олії. Зараз я додам два зубчики чеснику. І те, що казала моя мама, цю суміш, основу, ми розділимо на дві частини. З однієї частини ми будемо готувати начинку з м'ясом, а інша буде основою для соусу. А друга для соусу. Ну і, звісно, капуста. Це традиційно для голубців. В Колумбії, може бути, во щось інше заворачують начинку? Так, існує ще варіант, коли така начинка загортається в тісто з поленти. Ліпляться емпанади, пиріжки з кукурудзяного борошна. Це досить поширена страва – кукурудзяні пиріжки з начинкою. А ще є тамалес. А во що заворачують начинку? У листя банану. Листя банана. Представляєте, я ніколи навіть не бачила листя банана. Тобто тамалес – це начинка, завернута в листя банана. А що, листя банана съедобні? Ні, листя не їстівне. Ну, мало ли. Тобто готуєш завернутий в листя банана, потім листя ці убираєш і начинку їш, так? Так, але у кожному районі готують свій тамалес. У мене декілька рецептів тамалесу. Тамалес із Боготи, Століми, звідти, з багатьох департаментів. І додається до цього бананового листочка палента, свинина, курятина, сало, начинка ось така, без м'яса, і загортають його конвертиками, або круглі роблять, або зав'язуються зверху мішечками. Їх треба варити 2-3 години. Якщо робляться на вогні, дуже-дуже смачно виходить. З димком, з ароматом села, природи. Ну, Ектор уже пообіцяв, що і в бананових листях ми обов'язково щось приготуємо, а сьогодні в капустних листях, і там ти вже фарш добавив. Так, я додав уже фарш, але попередньо відсипав трохи цієї суміші. Це буде основа соусу. Да-да. А сюди я додав м'ясо. Коли я його змалов, вийшло дві склянки – одна свинини і одна яловичини. Можна робити будь-які поєднання – і телятина, і яловичина, і курятина. А от чи вгадаєш ти, що це? Я додав свою улюблену приправу. Та ладно! Кумін! Да, мені вже і нюхати не треба, коли Ектор говорить «любимая приправа», я знаю, що це кумін. І ми теж його любимо вже використовувати на нашій кухні. Ектор, а как определить, что уже пора добавлять фарш? Ну вот овощи, насколько должны быть мягкими? Зверни увагу на помидоры. Помидор майже розтане. Ніби прив'яв. Тоді вже додаємо м'ясо. Як довго буде обжарюватися фарш? Коли м'ясо кладемо на пательню, з нього виходить сік. Чекаємо, коли він випарується, тоді додаємо бульйону, яйця вже варені, картоплю варену, нарізаємо її кубиками і трохи панірувальних сухарів. Якщо немає панірувальних сухарів, можна зробити вдома.
змолоти обсмажений підсушений хліб. Яйця вже нарізані. І додаємо картоплю. І от фарш для голубців відправляється два яйця і одна картофеліна середня. Дивись, сік з м'яса вже випарувався, і я вже додав картоплю. Сюди ж трохи яловичого бульйону, чверть склянки. І залишаємо цю суміш увібрати в себе бульйон. А коли ми бачимо, що вона наситилася бульйоном, ми додаємо панірувальні сухарі. Панірувальні сухарі. Щоб загусло, щоб усе трималося купи. Це то, для чого ми ріс додаємо в голубці, правильно? Доня Архені, вспомніть, будь ласка, коли Гектор був маленький, він перше слово яке сказав? Ну, звичайно. Перше слово було матуся. Мамочка, як ви говорите, щоб я запомнила? Тіта. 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 Тіта – це зменшене від мами. Матуся. Було, звісно, дуже приємно. Да? А друге слово було циця. Тета? І так. Таким образом, поскольку Гектор сказав сперва мамочка, а потім сіся, я розумію, що Доня Археніс за грудне вскармлювання. Готова начинка? Так. Нагадаю, що ми з нею робили. Я додав яловичий бульйон. Коли м'ясо з картоплею увібрали його, тоді я додав 3 столових ложки панірувальних сухарів. Як можна зрозуміти, що у суміші достатньо панірувальних сухарів? Коли ти бачиш, що усе стало схожим на пасту, значить досить. І тільки наприкінці додаємо вже варене порізане яйце. Чому не можна додавати яйце разом з картоплею? Тому що воно розвариться. А зараз мама мені допоможе. Мені потрібно, оскільки вже час начиняти, щоб начинка трохи охолола. Перемішуй, щоб тепло вийшло швидше. А я почну готувати соус. В ньому теж є свої секрети, якими я поділюся. Візьмемо цю ж основу для начинки. Додамо трохи вершкового масла, столову ложку. Отже, пів склянки начинки і ложка масла. Поки мама перемішувала, фарш став ще щільнішим, такий же ефект, як від рису у голубцях. Соус ми робимо із молочним присмаком. Завдяки вершковому маслу додаємо курячий бульйон. Цей соус не густий, він рідкий, легкий, в ньому наші голубці ще будуть тушкуватися. Соус буде випаровуватися, а ми будемо ще додавати бульйон і молоко. А потім знову дамо йому уваритися. Починаємо начиняти. Беремо ложечкою або руками і формуємо ось так. Ага, формуємо зразу. І кладемо. З цієї сторони, де ми зробили надріз, так? Так, зі сторони надрізу. Ми навмисно зробили надріз, бо якби його не було, ми не змогли б голубці закрити. А так складаємо, ніби шов, і все закривається. Раз і раз. І плотненько, да? У Наді досконалий вийшов. Звичайно, мій син весь час вчиться і удосконалює своє вміння. А я вже підзабула, і він мене вчить знову. І це так здорово, що ми передаємо традиції з покоління в покоління. Я скуштував соус. Не вистачило трохи солі. Я додав. І додав 3/4 склянки молока. Тепер нашу латинську версію голубців, які ми називаємо індіо, індійці, викладаємо у пательню, у соус. І нехай собі там лежать. І ще, це важливо, соус не має сягати вище третини голубців. А чому?
Тому що, якщо буде забагато рідини, смаки ніби змиються, змішаються, і все буде прісне. Нам це не потрібно. Смаки мають підкреслювати один одного. Залишаємо хвилин на 15 на середньому вогні. Мамо, розкажи, там, де ти народилася, є страви, які готують під землею? Так, з риби. Маринується риба, викопується у землі глибока ямка і викладається банановим листям, щоб не потрапляла у їжу земля. Кладеться риба, банани, накривається знову банановим листям, додаємо юку, картоплю, ще викладаємо шар риби і заливаємо ось таким соусом. І зверху розводимо вогнище. На їді розводимо костер. Нічого собі! Так, і готується. Можна поки потанцювати, погуляти. Це саме для пікніка відмінний варіант. Кстати, а потанцювати і погуляти? Ектор-то... Красавчиком был с детства, я так понимаю, и веселым парнем. Вот были моменты Дони Архенис, когда отправился погулять, маму не предупредил, когда вернется, вы ждете, а его нет и нет. Ні, він дуже слухняним був. Такого мені не влаштовував. Він завжди питався дозволу. І він знав, що я не дозволяла йому ходити, наприклад, купатися без друзів. На танці, звичайно, траплялося, що втікав. З дівчатами пройтися. Але він мене завжди попереджав. З ким я тікав? З Сандрою. Сандра, точно. Ох уж эта Сандра, она нам покою не дает. Ну что, Ну, Ектор, ти золотой синок. Ми Ектора теж дуже любимо, правда? Отже, ти бачиш, листя капусти стало дещо прозоре. Це означає, що і не занурена в соус частина пройшлася парою і вже готова. Дві тарілки. Беремо, голубці, дуже обережно. Получились у нас аккуратненькие, сохранили свою форму. Вот все благодаря секретам, которые раскрыл Эктор. Секрет и в начинке, и в соусе, и в том, как мы их уложили. Вот все одно к одному. А получается, как всегда, кулинарный шедевр. Конечно, подавать голубцы нужно горячими. А вот если осталось немножко и на завтра хватит, можно их как-то сохранить? Так, вы можете сберегать их в холодильнику. И больше того, навіть заморозить. А завтра они еще смачнішими будут. Точно, точно. Те, кто любит мясо, обрадуется нашим голубцам, потому что здесь прекрасная мясная начинка с секретами от Эктора. Итак, сейчас я впервые в жизни попробую... Голубцы по-латиноамерикански. Капустка осталась аккуратненькой, целой. Голубец в разрезе смотрится очень красиво. Там же и кусочки перчика, и помидорчик. Ну, просто очень хочется попробовать, не терпится. Так, це апетитні кольори, приємні на смак. Адже ми їжу спочатку очима їмо, правда? Так всегда говорит Эктор, и мы стараемся этому следовать. Слушайте, а запах украинских голубцов? Просто прекрасно. Вот все-таки, признаюсь, есть категория людей, которые не очень любят голубцы, потому что там кроме мяса есть рис. Это идеальная находка для вас, потому что в этой начинке риса нет. А вот картофель и яйцо идеально дополняют. Доня Архенис, вы довольны результатом? Все-таки Эктор так старался не только для нас, но и для вас прежде всего. Дуже смачно. Так, я дуже задоволена результатом і пишаюся ним. Те, чого він навчився у мене в дитинстві. Тепер я, порівняно з ним, дитина, яку треба вчити. Спасибо, що були у нас в гостях. Ох! Чтобы приготовить голубцы по рецепту Эктора и его мамы, нам понадобится капуста, растительное масло, репчатый лук, зеленый лук, чеснок, сладкий перец, помидоры, свиноговяжий фарш, говяжий бульон, куриный бульон, кумин, соль, перец, панировочные сухари, отварной картофель,
яйца, сливочное масло и молоко. Для приготовления голубцов мы взяли 10 листов отваренной капусты. Проварили их до мягкости в подсоленной воде. Для начинки в большой сковороде на среднем огне нагрели подсолнечное масло, добавили измельченные помидоры, измельченный репчатый лук, зеленый лук, красный перец и чеснок. Обжарили на среднем огне около 5 минут, чтобы овощи стали мягкими. Часть овощной основы оставляем для приготовления соуса. Добавили свинину, говядину, кумин, вареный картофель, говяжий бульон. Затем добавили панировочные сухари, измельченные вареные яйца, перемешали и отставили начинку, чтобы она остыла. Из основания каждого капустного листа удалили твердую часть, а затем на каждый лист выложили около четверти стакана начинки и завернули. Чтобы приготовить соус для голубцов, мы использовали часть овощной основы, которой запаслись заранее. В сковороде разогреваем сливочное масло, отправляем туда готовые овощи. Тушим минут 5, затем добавляем постепенно молоко и куриный бульон. Соус не должен слишком загустеть. В сковородку с теплым соусом выкладываем голубцы, чтобы они погрузились на треть. Накрываем крышкой и тушим в течение 15 минут. Подавать голубцы украшенными зеленью. Сегодня мы убедились, что в украинской и колумбийской кухне много общего, а в нашу с вами кулинарную книгу попал замечательный рецепт голубцов по-латиноамерикански. Оставайтесь у меня в гостях, впереди еще очень много сюрпризов.